Друзі, доброго дня! На зв'язку Ростислав Романів, спікер, управлінець, підприємець. Сьогодні хочу поділитися одною соковитою штукою з моїх навиків, які я передаю людям, це комунікативність. Я хочу сказати те сьогодні, що ви будете знати і берегти як діамант. Тому що більшість сімей, більшість стосунків з оточуючими, більшість партнерств руйнується саме через цю штуку. І вона банально проста, і є технології її вирішення. І зараз я поділюсь з ними. Дивіться, що саме таке агресивне? Чому більшість людей знає, що частка «не», вона є дуже небезпечна в використанні і постійно її використовують? Оскільки в нашому розумінні, в принципі, частка «не» використовується дуже часто, люди, які з нами спілкуються, часто її використовують, відповідно, це вже йде соціальне використання, менталітетне, тобто ми його постійно концентруємо. І концентруємо до таких штук, щоб більшість людей не підозрюють те, що вони руйнують все, що в них є в плані стосунків. Оскільки стосунки в більшості випадків впливають на наше щастя, напряму впливають на те, щоб ми відчували себе комфортно, самореалізовано. Вони беруть і просто нахабно це топтають. І зараз ви отримуєте ту штуку, той секрет, який ми виділили з психологами, створюючи гру «Почати знову про». Над нею працював я і також мій партнер, і ще плюс 30 кваліфікованих психологів, 15 з них практики, які самі передають знання. Я думаю, що ця інформація, яку ви зараз отримуєте, вона буде максимально концентрована і доступна для використання, оскільки тут теорія, в принципі, недопустима. Давайте так, що ми використовуємо в більшості випадків з часткою «не»? Не забудь, не піди, або там не йди, не будь. Якщо ви будете цій людині постійно повторювати, уявіть собі, що вона не буде ловити частку «не». Ви скажете, ну, в принципі, я це знав. Давайте я вам поясню причину, чому вона не буде це ловити. Друзі, вона не буде це ловити по простій причині нашого мозку. Ми не можемо це свідомо, раціонально оцінити. Давайте подумаємо, ви показуєте людині картину, де є драбина, де стоїть мужик, ну і там стіна. Біля того ще краска і там деякі деталі, травичка. Що ви отримаєте у відповіді тої людини, коли показали їй цю картину? Що вона вам скаже? Друзі, в більшості випадків людям скажуть, ну, цей мужчина стоїть на траві, цей мужчина стоїть біля драбини, цей мужчина стоїть на стіні. А ви перед тим, як показати йому картину, собі думали в голові, що людина скаже, цей чоловік не стоїть на драбині, цей чоловік не сидить на кріслі, наприклад, якщо це друга картина. Як це може людина уявити? Немає такого, щоб людина це собі візуалізувала в голові, коли щось не робить. Покажіть дитину, яка бавиться на площадці, і свідомо собі уявляйте, що людина не працює. Та людина не скаже, що ця дитина не працює. Вона скаже, ця дитина бавиться на площадці, ця людина, дитинка бавиться в пісочниці. Але ніякому разі не подумає те, що ви їй сказали. І в більшості випадків частка «не» вона саме руйнує. Руйнує кожні стосунки. Уявіть собі, якщо ви людині постійно повторюєте. Не забудь, не забудь, не забудь. Тобто людина автоматично пропускає «не» викидає, тому що воно, в принципі, не потрібно як додаток. А «забудь» вона запам'ятовує. А потім ви приходите і кажете, блін, а ти чого забув? Він каже, ну якось так склалося. Ось саме тому воно і починає викликати негатив, конфлікти і непорозуміння в стосунках. Так як з тим боротись, чи, можливо, як його вирішити, чи як все-таки пом'якшити це? Знаєте, це реально. Викиньте частку «не», і коли ви захочете її сказати, зловіть себе за язик, ну не в прямому значенні цього слова. Просто зупиніть себе. Зупиніть себе своїм інтелектом. Скажіть, оу, стоп. Хочете сказати «не забудь»? Скажіть, пам'ятай, що ми сьогодні йдемо з тобою гуляти. От давайте порівняємо, не забудь і пам'ятай, що краще запам'ятовує. Ви відчуєте це самі. Коли спробуєте самі проаналізувати, ви почуєте розмови у людей після того, як ви вкладете це в навик, а навик – це формована звичка. Ви будете чути розмови людей, які використовують частку «не», вас буде аж трясти просто. Скажете, блін, як він це може використовувати? Мені Ростик передав інформацію, я перевів її в навик, у мене тепер є звичка, я не можу це слухати. І ви захочете поділитися інформацією з людьми, з які вас оточують. І повірте, якщо ви навіть відчуєте це відео корисним, поділитесь з друзями, вони це будуть знати, ваші стосунки почнуть мінятися і в кращу сторону. І ви будете автоматично задоволені.
Тому комунікація – це фундамент стосунків, використовуйте її максимально в житті. І вірте, головне в те, що ви це зможете зробити і переводьте це в навик. Тому що те, що не переведено в навик, в нашому мозку є така штука, як смітничок, друзі, який викидає це все непотрібне. А коли дуже велика кількість інформації, як ви пробуєте видалити щось в корзину велике, вона куди вилітає? Просто летить, навіть в корзину не попадає, щоб потім це повернути. Зрозумійте це дуже просто, дуже банально, якщо ви це будете використовувати, викинути частку «не», замінювати її на слова, які будуть давати фундамент, давати логічну картинку для людини, ось тоді ви будете щасливими з тими, хто вас оточує. Тому що більшість стосунків боляче дивитися, як люди один на одного гартають словами, кричать, а коли вияснюється ситуація, розуміється, що, на жаль, це було непорозуміння. І повірте, це в більшості випадків. Я радий був донести цю інформацію до вас. Якщо ви отримали для себе якийсь інсайт, цінну інформацію, буду вдячний за лайк. Якась буде ще додаткова інформація, я обов'язково поділюсь в коментарях цього відео. Вам гарного дня, спілкуйтесь, любіть, радійте. Друзі, па-па!